Знижки на бензин у Франції призвели до довгих черг бельгійських авто. На заправках вишикувалися водії із сусідньої країни, які хочуть купити пальне дешевше. Спеціально приїхав сьогодні, бо побачив, що ціни на бензин на 30 центів нижчі, ніж у Бельгії. У нас він коштує 1 євро 86 центів, а тут євро 56. Виходить вигідніше. На повному баку можна відчути різницю. Черги почали рости 1 вересня, коли велика французька нафтова компанія запровадила додаткову знижку – 20 євроцентів на літр. Вона діє на 3,5 тисячах заправок. Її доповнює знижка, яку фінансує держава розміром 30 центів на всіх французьких заправних станціях, що діє вже кілька місяців. За день клієнтів стало вдвічі більше, а бензину почали продавати втричі більше. Усе завдяки знижкам від уряду й нафтової компанії. Найбільша проблема, що бензин не привозять вчасно, бо через потік покупців обсягу сховища вже недостатньо. До заправок навіть відправили додаткові загони ДПС, щоб регулювати рух і не допускати заторів. Я живу приблизно за 7 кілометрів від кордону. Чому б не приїхати по бензин сюди? Усе просто. Зробивши невелике коло, можна заощадити 10 євро на бензині. Вони знизили податки, тому бензин у Франції значно дешевший. У Бельгії він уже майже по 2 євро, а тут євро 60. На мене це особливо не вплинуло. Раніше ми їздили до Бельгії по дешевий бензин, а тепер усе навпаки. Знижку запровадили не назавжди. У компанії кажуть, що вона діятиме до 31 жовтня. Потім з 1 листопада до 31 грудня зменшиться до 10 євроцентів.